Дуже хороша традиція з'явилася у наших ветеранів по футболу із Королева Поповича, Віктора Чейпеша, Сережа, які вже багато років напередодні свічкопалення дають честь, повагу бувшим футболістам, які грали за наш район, за наше місто. І тому ми сьогодні теж зібралися для того, щоб започаткувати цю традицію. Сьогодні ми вшановуємо всіх футболістів нашого району, яких, на жаль, немає. На те бачення поля, звичайно, швидкість уже не та, роки беруть своє, але разом з тим запал є, бажання грати є. Можливо, не всі юні вболівальники і спортсмени знають, хто такий Юрій Іванович Черков. Цей футболіст виріс, народився у селищі Королево, грав за футбольну команду «Локомотив», юним перейшов у команди майстрів, грав за Мукачівські Карпати і за Ужгородську Верховину. Турнір вже є традиційним. У першому турнірі виграла команда села Виряції, це наші сусіди із сусіднього села. Були це 3 роки тому. Сьогодні на нашому турнірі приймають участь юні футболісти з Королева, сіл Виряця, Хижа і Теково. Вітаємо переможців. У році кубок буде перехідний. І будемо його вивчати.